І так, покорте, якщо ти ці сказав дібу. Ці твої дітву. Форлюксит, тут спорт, еліт. Кордекшн, дефор, денефтер. Тут спорт садіс, юмет, анус. Революшн, цивил вор. Оратом вор, огет. Ой, станет, а ты не сибаева, я не посильно спонятна, а давай ноги валит, так, а давай вам ноги твек, погода твек, дебри водер век, твек, твек туне, у меня рядом твек, твек.